Всім привіт! Сьогодні в нас смайлики. А, Ця форма відрізняється від тих маленьких, які я зазвичай роблю. Мені не хотілося робити смайлики такої форми. Це коли ми робимо стінки за задню дужку всередину петлі. Мені здалося, що вони не будуть виглядати правильно. Це було зроблено по цьому принципу, коли через кільце амігурумі і 6 петель між прибавками, але тут я звужувала верх, а тут ні. Це те, що я раніше казала, що якщо не завужувати і зробити ручку, то тоді не буде виглядати кругленьким кошик. Тобто, якщо ми тут зробимо ручку, то у нас буде просто таке ведерце. Хоча, якщо треба саме такий результат, щоб був, то тут можна просто дов'язати ручку, і тоді кошик буде не прикритий трошки зверху, а от таким от ведерцем і висіти. Це все мордочки я робила з фетру, спробувала вив'язати, але вийшло доволі грубо, бо тут треба робити нашарування слоїв, і виходило, що мордочки такі в них дуже сильно випирають, тому це все з фетру. Щоб зробити, щоб це все було рівно, бо вирізати рівно круг, це треба, щоб був досвід. Я брала ковпачок, який мені підходив по розміру, малювала, обводила його олівцем, робила внахльост і потім вирізала вже готову детальку і приклеювала її одну до одній. Чорну підложку білу приклеювала на чорний фетр і потім обережно, щоб був однаковий відступ, робила цю підложку. І є дуже такі емоційні смайлики, є більш стриманий, але позитивний. Тут форму теж домальовувала вручну. Ця полосочка – це просто нитка, яка приклеєна з зворотнього боку. Є дуже задоволений, щасливий. Це саме так приклеєна нитка. І є закоханий смайлик. Можливо, зроблю ще якісь натхнення на цьому моменті закінчилося. Ще є ідея зробити такі самі смайлики, але щоб вони висіли, щоб це були підвісні кошики. Мені здається, що це буде доволі симпатично виглядати, особливо, якщо це для оформлення робочого стола. І їх я вам обов'язково покажу разом, як можна комбінувати, як це виглядає все разом на поличці. Сьогодні дуже активне сонце, сподіваюся, що не буде занадто яскраве відео. Це якщо ми поставимо цього малого. Такого. Тут більше, щоб вони стояли по одному, планувалося, хоча іч, повернись. Так. Або так. Якщо є що в них оформлювати, то можна комбінувати зовнішній вигляд. Так, щось це трошки кривеньке. Так. А якщо отак? Отак мені більше всього подобається. Один закоханий, другий радий, тому що в нього закохані. Якщо цікаво зробити якісь з цих смайликів, кажіть, зробимо туторіал. Вони не такі довгі, як мої
тваринки, тому впораємося десь за півгодини. Всім па-па!